Трунко. Рівняння ліворуч. Це був повністю обдуманий вибір, свідомий вибір за те, що в країні в даний час така ситуація, що потрібні захисники, і ніхто крім нас цього не зробить. Батьки, рідні повністю підтримують мій вибір, і це для їх дуже велика честь, що я не побоявся, я не заховався, я пішов служити. Мене визвали в Прилуцько-Варвинський об'єднаний воєнкомат, і мені вручили там повістку. Я не ховався, я зразу поїхав, тільки мені подзвонили. Я нічого не боюся. Треба захищати свою країну і бути їй вірним. Направляються хлопці, призовники до частин військових формувань. 43 юнака. Це 22 призовника служитимуть в елітній військовій частині Збройних сил України. Це окремий полк президента України. Також 21 призовник проходитиме службу в формуваннях військових підрозділах Національної гвардії України. Всього з Чернігівської області, згідно розпорядження Кабінету міністрів, 700 юнаків мають поповнити Збройні сили України, підрозділи Нацгвардії і Державна спеціальна служба транспорту. Ці юнаки, які проходитимуть строкову службу, перш за все, у них головне завдання, щоб опанувати військову спеціальність, поповнити той військовий мобілізаційний ресурс, опанувати військову справу. В зоні АТО ці юнаки, вони не будуть застосовані, вони не братимуть участі в бойових діях.